Одна з ужгородських вулиць без машин, частину Льва Толстого, перекрили, аби провести акцію «День без авто», щоб показати водіям, що рухатися можна і велосипедами. А поки автомобілі об'їжджають цю вулицю, дітлахи встигли розфарбувати асфальт. І разом з іншими вже приступають вчити новий танець – зумбу. Такі незначні незручності для водіїв всього на один день. Однак цьому все одно не надто зраділи, кажуть у міській раді. Безумовно, що вони є незадоволеною категорією громадян сьогодні в даному випадку. Але мені здається, це раз на рік абсолютно можливо. На мій погляд, дуже класно раз у рік зупинитися, вилізти з автомобіля, просто пройтися пішки чи проїхати на велосипеді і подивитися, яке наше місто прекрасне не з вікна автомобіля. Натомість велосипедисти задоволені акцією. Один з них, Павло, каже, нашому місту вкрай не вистачає велодоріжок. Адже двоколісний – це максимум користі для здоров'я та мінімум шкоди навколишньому середовищу. Велосипед – це не лише як транспортний засіб, бо я подорожую також часто. У нас є в Ужгороді велоспільнота, називається Ужгород Bicycle Culture. Ми подорожуємо Карпатами, горами. Якраз вчора їздив в Словакію. Це можна і на роботу поїхати, відпочити, подорожувати. Ці побажання можуть бути здійснені. Леся Лойко розповідає, під час перемовин мер Ужгорода пообіцяв на трьох вулицях міста велодоріжки – на Грушевського, Лиготського та 8 березня. Та й сама організація подала заявку на грант. І таким чином велотреки можуть з'єднати Боздоський парк з Підзамковим, а на перспективу – Закарпаття зі Словаччиною. Грантовий проект на програму «Україна, Польща, Білорусія» саме де заплановані влаштування велодоріжок так званого рекреаційного кільця навколо річки Уж. Ми дуже сподіваємося, що донору наша ідея сподобається, цей проект буде підтриманий і в нас нарешті будуть хороші і корисні велодоріжки в Ужгороді. Поза як акція пропагує здоровий спосіб життя та довкілля, не забули і про важливість природи в середмісті. Тут розміщені 17 стендів, з яких можна дізнатися більше про кронування дерев. Як відомо, для Ужгорода це питання болюче. Бачите, що відбувається з деревами, це не тільки в Ужгороді, але й в більшості міст України, на жаль. Чомусь наші муніципальні служби вважають, що це правильно і гарно. Хоча це не так, і в Європі ніде такого кронування, крім пост якихось соціалістичних країн, не можна побачити. Насправді вся Європа поважає старі дерева, великі, вони відіграють дуже багато функцій, тим більше в містах. Це є основа нашого здоров'я. Під час акції дітлахи побудували мапу Закарпаття, перехожим міряли тиск, рівень цукру в крові та показували велосипедні аксесуари. Пропонували долучатися до здорового способу життя.